У Дніпрі відбулися обговорення проєкту міського бюджету на 2022 рік. Кошторис встановлено на рівні 16 мільярдів гривень. На 1,6 мільярдів гривень більше, аніж у 2021 році. Видатки на заробітну плату зростуть на 350 мільйонів гривень, комунальні послуги у бюджетній галузі – на 370 мільйонів гривень. У міськраді Дніпра проєкт бюджету називають цілком збалансованим. Звісно, продовжуватимемо і капітальні ремонти, реконструкції, будівництва у місті. Робитимемо їх кредитним коштом. Плануємо кредитів залучати менше, щоб навантаження на бюджет було помірним. Фінансуватимемо численну низку різних муніципальних програм із медицини, соціального захисту, транспорту, освіти тощо. Також у повному обсязі обслуговуватимемо міське господарство та інфраструктуру. Профільні комісії міськради обговорятимуть проєкт бюджету Дніпра на 2022 рік впродовж наступного місяця. Затверджувати проєкт будуть у першій декаді грудня. Детальніше про основні показники проєкту бюджету поговоримо з Володимиром Мілером, заступником міського голови Дніпра з питань діяльності виконавчих органів і директором департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради. Моє вітання. Добре. Дякую, що прийшли до нас сьогодні пояснити таку складну, комплексну тему. По-перше, хотілося б запитати у вас, ось ми тільки-но прослухали вашу ж цитату, чи можете ви, будь ласка, більш розкрито пояснити, що значить збалансований? Ну, є два пояснення цієї тези. Бюджет міської ради, він має бути збалансованим. Він не може бути незбалансованим. Це бюджет держави може бути дефіцитним, профіцитним, а наш бюджет тільки збалансований. Тому в такому простому сенсі це означає, що наші доходи дорівнюють видаткам. Але збалансованість у такому більш глибокому сенсі означає, що ми виконуємо всі завдання, які є перед міською владою, і так розподіляємо наші доходи і видатки, щоб всі галузі були профінансовані, щоб наша соціальна сфера була цілком профінансована, а все, чого нам не вистачає із власних видатків, ми намагаємось фінансувати шляхом залучених коштів. Тобто збалансованість в тому сенсі, що я якому ви приводили мою цитату, це означає не просто, що воно дорівнює розходи, доходи і видатки дорівнюють один одному, а що ми раціонально і відповідно до законодавства розподіляємо наші кошти на виконання всіх поставлених перед нами завдань. Оце є збалансованість. Ну, а взагалі щодо того, як зміниться бюджет порівняно з 2021 роком, я зараз не тільки про показники, можливо, ви зможете пояснити нашим глядачам, чи змінився підхід у цьому питанні, чи з'явилися якісь нові критерії, чи з'явилися нові, називаємо це подразниками для бюджету. Вже другий рік поспіль ми плануємо бюджет з таким підходом. Ми формуємо видатки по соціально захищеним напрямкам, потім по іншим захищеним напрямкам, потім по напрямкам, які не є захищені, але місто без них не може існувати. Наприклад, це благоустрій міста, прибирання вулиць, ремонт доріг, обслугування зелених насаджень, освітлення. Це не захищені видатки, але без них місто існувати не може. І коли ми набираємо такий пул видатків, потім порівнюємо доходи і видатки. Все, що залишається, це не дуже велика сума. Ми розподіляємо пропорціонально між всіма виконавчими органами на реалізацію їх завдань по капітальним напрямкам. Але це невелика сума. Минулого року це було 370 мільйонів, а на наступний рік це буде там близько 500 мільйонів. І таким чином бюджет балансується, це такий простий бюджет, ще без залучених коштів, і він йде на захист. Він, звичайно, трошки зміниться протягом місяця, коли будуть опрацьовані в комісіях профільних всі там завдання, які депутатам ставлять їх мешканці міста, але практика показує, що він зміниться не дуже сильно.
Потім вже ми у січні місяці ще раз проголосуємо бюджет із змінами, вже з урахуванням залучених коштів. Ми відпрацюємо з банківським сектором обсяги кредитування, ставки, опрацюємо із департаментами господарчими напрямки, куди вони ці кошти залучені спрямують. І оце буде бюджет вже такий повноцінний. Ну, цей підхід вже другий рок поспіль, і він, здається, самий успішний. Це вже мій сьомий бюджет, і я можу сказати, що це емпіричним шляхом ми дійшли до такого способу його формування. Звичайно, є інші чинники. Тобто ми вже третій рік працюємо майже повністю з капітальними видатками за рахунок залучених коштів, тому цей такий здравий підхід, він майже єдино можливий на сьогодні. Тому що ми спочатку повинні профінансувати всі захищені видатки. Ви зазначили, що передбачення зростання видатків по захищеним статтям на 1,5 мільярда гривень. Так. За рахунок чого та про які саме витрати йдеться? Ну, це така традиційна вже історія, коли ми радіємо з того, що в нас зростають доходи, але потім ми хватаємося за голову, коли ми аналізуємо наші захищені видатки, на які ми, на жаль або на щастя, не можемо впливати на 100%. Тобто майже 390 мільйонів зростає заробітна платня. Це така державна програма по підвищенню поступовому мінімальної заробітної платні і там тарифної ставки першого розряду основного працівника там в галузях. На 370 мільйонів зростають комунальні послуги. Теж ми не можемо з цим боротися. Це така даність, в якій ми живемо, вся Україна живе. На 80 мільйонів зростає реверсна дотація. Це таке обов'язкове вилучення, яким держава вирівнює диспропорцію між регіонами, які успішні в плані доходів на податку на ДФО, податок з доходів фізичних осіб, і тим регіонами, де цей податок не такий великий, як у нас. На 500 мільйонів зростає наше кредитне навантаження. Це ті кредити, які ми отримували раніше. Ми цього року більш активно починаємо їх гасити. Можна сказати, що це хороша тенденція, якщо більш активно починаємо їх гасити. Звичайно, ми ж... Але все ж таки, знову, дві сторони є у цієї медалі, я так розумію. Звичайно, ми плануємо десь п'ятирічний горизонт залучення і погашення кредитів. Це я особисто контролюю цей напрямок, бо він дуже важливий. Ми повинні таким чином залучати і погашати наші кредитні кошти, щоб навантаження на кожний бюджетний рік було не таким, яким би ми змогли профінансувати. І ми працюємо з банками, переносимо терміни погашення кредитів або прискорюємо ці терміни. Цього року ми додатково десь наперед погасили вже близько 200 мільйонів, погасимо ще, мабуть, близько 100, бо це був успішний рік, і ми, щоб трошки зменшити навантаження на наступні роки, на цей успішний рік робимо цей акцент. А як щодо саме планів щодо залучення кредитних коштів у наступному році? Плануємо залучити 2 мільярда на внутрішньому ринку. Цього року ми залучили майже 3200. Ми ще їх не освоїли в повному обсязі, але я вважаю, що десь близько 2750 ми освоїмо, і залишок перенесеться на 2022 рік, але додатково залучимо вже не такий великий обсяг, близько 2 мільярдів. Це є об'єктивні чинники, які нас лімітують у залученні ресурсу на внутрішньому ринку, а є і суб'єктивні. Ми моделюємо наш горизонт, п'ятирічний горизонт залучень та погашень ресурсу, щоб знов-таки збалансувати навантаження на бюджет. І знову ж таки тоді до суб'єктивного погляду, це ця тенденція, назвемо її так, це більше добре чи погано те, що місто залучає менше кредитних коштів? І знову ж таки розумію, що є обидві сторони однієї медалі, але все ж таки, якщо простими словами. Це
не добре і не погано, це правильно. Ми залучаємо стільки, скільки можемо залучати, і нам цього залученого ресурсу вистачає на всі завдання, які, ну, об'єктивно, звичайно, кожен господарюючий департамент, він дає мені заявок десь рази в три більше. У кожного є проєкт, є завдання від депутатів, є програма міського голови, є якісь запити від громадян, але ми намагаємося підходити здраво до цього процесу, і цих 2 мільярдів нам цього року вистачить на те, щоб виконати всі первісні завдання, які є перед нами. Ну і щодо напрямків, якщо ми вже за це заговорили, на які напрямки скільки коштів наступного року? Якщо ми кажемо про залучений ресурс, близько мільярда – це буде напрямок благоустрій і капітальне будівництво. Близько 225 мільйонів – це буде в департаменті транспорту і в департаменті житлового господарства. Близько 300 мільйонів буде у гуманітарного напрямку. Близько 160 мільйонів у департаменту охорони здоров'я. Ну і там вже не такі значні суми, там трошки екологія, трошки IT. Вже я вам назвав самі такі значущі суми. Тобто можна сказати, що все-таки капітальний ремонт, будівництво, благоустрій для Дніпра зараз на передньому плані по фінансуванню? Дивіться, капіталь не можу так сказати, бо ми 53% від нашого бюджету фінансуємо соціально захищені напрямки. Це значно більші суми. І власним коштом, от якщо ми казали, що зростає заробітна платня, енергоресурси, там, харчування, медикаменти, то за власні кошти планова сума витрат на благоустрій, вона менша, ніж в плані поточного року. Тобто ми потім, після півріччя, ми кожен місяць додаємо за рахунок зверхдоходів, додаємо суми на ці напрямки. Але ми не маємо змоги запланувати такий ресурс на благоустрій, який нам потрібен, в першу чергу тому, що наші завдання не капітальні і навіть не благоустрійні, а по заробітній платні бюджетникам, по опаленню і електроенергії в бюджетній сфері, по харчуванню, по медичному обслугуванню, по соціальному напрямку. У нас дуже багато пільг, матеріальної допомоги, пільгової категорії громадян, які так чи в той чи інший спосіб отримують фінансування чи на оплату комунальних послуг, чи на якісь на утримання тих осіб, які не можуть самі себе утримувати. Тобто в нас дуже багато соціальних програм, які також на 25% зростають цього року. Тобто в першу чергу ми фінансуємо не капітальні завдання, а завдання соціальні. Соціально-освітні, культурні, гуманітарні. Потім в нас вже є благоустрій, потім в нас закінчились власні кошти, ми ввійшли в кредитні кошти, і тільки з кредитного ресурсу ми фінансуємо капітальні ремонти, реконструкції, будівництво. І цим зрозуміло, не можу вас не запитати щодо медицини. Проблема нагальна, проблема актуальна. Що з цим? Дивіться, в першу чергу медицину фінансує Національна служба здоров'я України. Там є відповідні пакети надання медичних послуг, в яких є складові. По цим пакетам, по цим складовим Національна служба здоров'я України фінансує нашу медичну галузь. Але ми її дофінансовуємо. Ми в повному обсязі фінансуємо комунальні послуги. Це більше 150 мільйонів на рік, на сьогодні. Ми додаємо кошти на медичні препарати, там, на онкологію, на лікування ковіду, там, на високовартісні імуностимулюючі препарати. Виділяємо кошти на гемодіаліз, виділяємо кошти на паліативних хворів, на зубопротезування. Навіть додаємо фінансування на заробітну платню по деяким категоріям медичного персоналу. Тобто ми цю галузь фінансуємо, але ми її дофінансовуємо. У нас є така можливість, і ми це робимо, ну, враховуючи нагальну ситуацію з коронавірусом в частності і з медициною взагалі. Ну, от щодо коронавірусу, хотілося б запитати. Розумію, що моє питання буде профанське, я зовсім не економіст, але
Питання наступне. Ризики щодо ситуації з ковідом, вони якимось чином враховуються при складанні бюджету медичного саме? Ризики, вони хеджуються до додаткового фінансування. Тобто ми, розуміючи ризики, якщо ми кажемо тільки про медичну галузь, а не про бюджет взагалі, тобто ми допомагаємо державі фінансувати оцю ризиковану галузь в силу того, що сьогодні відбувається із пандемією. Угу. Тобто все ж таки головна роль на державі так. В цьому питанні. На фінансування, головна роль в фінансовому плані на державі, а в плані, ну, такому, по життю, да, це наші лікарі, це наші громадяни, це наші співмешканці, вони несуть цей тягар у повному обсязі на своїх руках і плечах. Ну, і цим зрозуміло, для мене стало простіше розуміти це питання. Думаю, нашим глядачам також. А щодо транспорту, інфраструктури міста, що з цим? Ну, транспорт – це на сьогодні наша третя по фінансовому датуванню галузь. Перша – це, звичайно, гуманітарна. Друга – це благоустрій і капітальне будівництво. А транспорт – третя. Ми, здається, 1 мільярд 277 мільйонів гривень плануємо на цю галузь на наступний рік. Вона третя по такому фінансової ємності. Це тому, що колись в 16-му році держава відмінила фінансування пільгових категорій громадян. Тобто всіх пільговиків, а їх від 40 до 60% місто перевозить власним коштом. Тому ми майже повністю датуємо метрополітен і електротранспорт в нашому місці. Хочу таку невеличку цитату, навіть не цитату, просто Борис Філатов назвав бюджет 2021 року соціальним та песимістичним. Я зараз не прошу вас пояснювати, що мав на увазі міський голова, але хочеться все ж таки запитати. Песимістичний бюджет 2022 року теж в якомусь розрізі песимістичний? Я скажу свою думку, а потім поясню, що мав на увазі міський голова, якщо можна. Цього року наш бюджет залишається соціальним, але він, назвемо його, реалістичний. Чому бюджет 21-го був песимістичний? Бо ми входили в рік з карантином, якщо ви пам'ятаєте, там у січні був повний локдаун. Ми входили в 21-й рік після оцих перших потрясінь 20-го року, коли були місяці локдауну, коли держава вводила якісь там пільги, які нібито стимулювала малий бізнес, а насправді більше стимулювала нашим коштом великий бізнес. Ми десь губили там в деяких доходних джерелах, ми не доотримували кошти. Тому 20-й рік був складний. Ми входили в 21-й з локдауном, тому ми планували дуже обережно. І на сьогодні ми, оскільки 20, чому я кажу, що цей рік успішний в нас, ми дуже обережно планували і отримали, ну, такий дуже хороший результат по доходній частині. Ми 10% на 10% перевиконуємо план по доходам, тому це такий в нас успішний рік. І наступний рік ми формуємо також обережно. Обережність – це наше кредо, це наш підхід до будь-якого формування бюджету, але ми вже його формуємо не на показниках 2020 року, а на показниках 2021, який більш успішний. Тому я не можу сказати, що бюджет наступного року песимістичний, він реалістичний. Тобто, якщо там не буде якихось катастроф, то він буде плюс-мінус виконуватися з невеликим перевищенням доходної частини. Звичайно, якщо буде якісь тотальні локдауни і хвороба коронавірусна нам продиктує свої плани, то ми його, ну, будемо вже по ситуації якось коригувати. Тобто можна сказати, що на досвіді 2020-2021 року було збудовано цей бюджет? Цей бюджет збудовано на досвіді 2021 року, але, ну, з такою обережністю. Тому він реалістичний. Його песимістичним не можу назвати, бо він, ну, на 1 мільярд 700 мільйонів більше по власним доходам за бюджет поточного року. За плановий бюджет поточного року, який був песимістичним. От щодо надходжень, чи є цього року і чи очікується наступного року, на вашу думку, тенденція до збільшення або зменшення надходжень від податків фізичних осіб та інших джерел?
Ну, податки з доходів фізичних осіб – це наше таке основне джерело по доходам. Цього року ми її маємо 10-відсоткове перебільшення плану, факту над планом. Тобто ми близько 600 мільйонів гривень отримуємо по ПДФО плюса і близько 200 мільйонів гривень, трошки менше, по єдиному податку. Це ті податки, які платять фізичні особи. Тобто і по першому, і по другому податку ми маємо 10-відсотковий рост. На наступний рік ми такий зріст не плануємо, але ну, у нас є там деякі підходи, відповідні економічні, ПДФО, він там планується в розрізі платників, і кожна група платників, вона залежить від різних чинників, але ми беремо зазвичай якийсь, якщо ми маємо там плановий ріст 18%, то ми закладуємо там 9%, наприклад, там половина від планового, від можливого. Тому, да, ми розуміємо, що є резерв, якщо буде все окей, і є трошки обережне планування, якщо не буде окей. А єдиний податок, в основному це він залежить від інфляційних процесів, тому ми цей мультиплікатор закладуємо частиною від планової інфляції. Ну, тобто, якщо планова інфляція 6,2, то ми закладаємо приріст 3,1%. І всім зрозуміло, у нас менше 2 хвилин залишається. А наостанок, як ви вважаєте, чи слід очікувати серйозних змін у проєкті? Ну, на практиці такі якісь серйозні зміни вже декілька років ми не очікуємо, бо повернусь до початку, бо бюджет в основному він спланований із захищених і прирівняних до них витрат. Капітальні, оці 2 мільярди на капітальні заходи, які за рахунок кредитного кошту, вони будуть ще мінятися протягом цього місяця дуже сильно. Бо кожен напрямок буде на профільних комісіях захищати свої проекти. Якісь проекти приймуться, якісь не приймуться. Ну, тобто, от в розрізі капітальних витрат, там, чому ми навіть не оприлюднюємо наразі той перелік, який є в нас сформований. Бо це ще таке дуже, дуже складний процес. А той бюджет, який за рахунок власних доходів, який ми обговорювали на публічних слуханнях, він дуже сильно змінюватися не буде. Тобто залишається такий процес коригування, трохи збалансувати? Так, це коригування.